Сімпсони. Через твій дурний макіяж ми пропустили Хеллоуін. Великі моменти з історії сандвічів. У головній ролі Гомер Сімпсон. Спрінгфілд, початок сандвічів. Легка здобич. Пече. Чим узяти м'ясо? Евріка. Гук обурення. Сандвіч. Сімпсони. Чай чоловіку. Для сина м'ясо, вино для жінки, що їхня окраса, чайки крик, хтось десь чекає, дорослий грішить, дитина грає. О Боже, грають, грають діти, їм лиш радіти, лише радіти. Сімпсони. Я собі в нічного оленя не схожа на курятину. 30 днів до православного Різдва. Обов'язкове згадування холодного серця. Ай, карамба! О, морква! Сімпсони. У сніговиків немає пенісів. Барт, мама, тато. Папір зажувало. Ау!
Сімпсони. Та що ж це коїться? Я не платитиму сестрі, що відбувала за мене покарання. Гра життя. Без освіти. Ну, це ж очевидно. Одружитися. Несподівана вагітність. Доу! Несподівана вагітність. Доу! Несподівана вагітність. Доу! Погана робота. Доу! Облисіння. Доу! Ожиріння. Доу! Доу! Алкоголізм. Доу! Друга позика. Доу! Третій серцевий напад. Доу! Машину вилучено за борги. Посиденьки на дивані. Що ще? Не забудьте мене. Сімпсорама. Шоу, в якого закінчились ідеї, об'єднується з шоу, в якого закінчились серії. Вмощуйтеся зручненько. Гей, це просто диван. Так. Так, отак. Автор ідеї Мет Грюнінг.